Прокинутися вранці з деревиною на нозі – це вам не 50 відтінків сірого, це суровий український колодій. Та сама колодка, яка ще вчора була ексклюзивним намистом свині Марусі, щоб та не бігала на романтичні побачення до кнура через паркан, тепер прикрашає вашу кінцівку. Вітаємо з кар'єрним ростом. Ви офіційно зайняли посаду свині. Тепер ви теж під наглядом громади. Це такий собі сільський тіндер навпаки. Вас не лайкають. Вас штрафують за те, що ви нікого не знайшли. Хочете позбутися цього вінтажного аксесуара преміум-класу? Готуйте кешбек – горілка, гроші або хустка. Бо безкоштовно тут знімають тільки вроки, а колодка – це послуга платна. Велика підміна, як вареники стали млинцями. Те, що вам показують по телевізору гори млинців і спалення опудала – це не наше свято, це культурний абібас. Це нам підкинули. Насправді українського колодія підмінили російською масляною, як у поганому серіалі, де головного героя замінюють дублером. І ніхто нібито не помічає. Але ми помітили! Коли зима вже дістала так, що хочеться подати на неї до суду за переслідування, приходить колодій. Це той час, коли всі чоловіки мудро вмикають режим меблів і не відсвічують. Адже настає бабський тиждень! Бабський тиждень! Свято настає! Тут головні – жінки. І сперечатися з ними в цей час. Це як намагатися пояснити коту квантову фізику. Безглуздо і не дуже безпечно. Зранку жінки ліплять вареники. Чому вареники? Бо, на відміну від плаского млинця, вареник має багатий внутрішній світ. Це вам і символ місяця, і гарантія, що штани доведеться купувати на розмір більші. Символ достатку. А вже ж. На вухах у господинь лунниці. Це такі древні Wi-Fi-роутери для зв'язку з жіночою силою. Чоловіки на це дивляться з повагою і легким переляком. І правильно, бо хто його знає, що там у тому варенику крім сиру. Календарна головоломка. Коли святкуємо і чому це так складно? Питання на мільйон. Коли святкувати? Так, справді, коли ж? Може на трійцю? Або на зелені свята. Тут усе просто. Берете місячний календар, множите на весняне рівнодення, додаєте корінь квадратний з Великодня і просто гуглите. Бо наші предки любили інтригу більше, ніж сценаристи нетфліксівських серіалів. Дата масниці плаває так хаотично, що, здається, її щороку обирає генератор випадкових чисел. Цьогоріч гуляємо з 16 до 22 лютого, а наступного року знову лотерея. Але найцікавіше – це підготовка. Виявляється, наші прадіди були професійними біохакерами. До посту вони готувалися аж 3 тижні. Це був справжній гастрономічний марафон, де розвантажувальний день вважався лайкою. Перший тиждень – всеїдний. Назва не метафора – їли все, що не прибите. Навіть у пісні дні лупили м'ясо, так що сучасний веган від одного опису впав би в кому. А на саму масницю переходили на легку дієту. Вареники – то не масло, сметана і яйця. М'яса вже не можна, але холестерин тоді ще не винайшли. Тож печінка працювала на чесному слові. Стратегія геніальна – зайти у Великий піст у такому стані, щоб на їжу дивитися не хотілося ще місяць. Пізніше стали святкувати тільки 1 тиждень, бо тканина дорога, а штани вже не сходяться. Так, це той самий карнавал. Карневале, прощавай м'ясо. Після багатоденної підготовки людина підходила до Великого посту вже морально, духовно і, головне, фізично наїденою, щоб з м'ясом можна було прощатися з легкістю. Календарна головоломка. Коли святкуємо і чому це так складно? Тиждень перед постом мав стільки назв – сиропуст, сирна неділя, колодій, що можна було подумати, ніби наші предки намагалися заплутати податкову. А потім прийшли 60-ті і з'явилася масляна. Радянська влада спочатку свята заборонила, а потім вирішила – гаразд, святкуйте, але за нашими методичками і з російським акцентом. Логіка комуністів – це як намагатися ходити в хресну ходу з портретом Сталіна. Процес іде, але сенсу нуль. Сиропуст – чудова назва з простою логікою. Пуст – це піст, сиро – це сир, останній тиждень, коли можна їсти сир перед постом. Все зрозуміло. Але наші предки вирішили, що одної назви замало, треба мінімум 5.
бо любили різноманітність або просто не могли домовитися. Колодій пов'язаний з обрядом колодки, або з богом колодієм, або з обома відразу. Багатозначність наше все. З богами теж все неоднозначно. Вони не боги, а духи, покровителі. Результат. Більшість українців печуть млинці, не знаючи, що прапрабабусі ліпили вареники і дивилися би на цей млинцевий бунт з обуренням. Млинці, звісно, були, але тільки у форматі налисників, бо українська душа любить, щоб усередині обов'язково була якась таємниця. Бажано сирна. Вареники проти млинців. Кулінарна правда. Головна страва колодія – вареник. Це не обговорюється. Оскільки свято папське, то й меню відповідне. Вареники з сиром мають не просто лежати на тарілці, вони мають здійснювати заплив у вершковому маслі. Сметани треба стільки, щоб вареник доводилося шукати з ехолотом. Наші предки про холестерин не чули, етикеток не читали й жили в щасливому невіданні. Де дієта – це коли ти їси вареники не з відра, а з великої миски. Був ще й холодець. Називали це діло ніжкові заговини. Звучить як назва фітнес-марафону, але насправді це просто легальний спосіб п'їстися свинячими ніжками. А далі починався справжній хай-тек. Дівчата забирали кістки з холодцю і влаштовували кісткову балістику. Виходила на поріг і швиряла кістку до воріт. Долетіла. Будеш здорова, перелетіла. Чекай на старостів. Це набагато надійніше за Тіндер. Алгоритми свинячої кістки ще нікого не підводили. Підготовка. Прибирай хату так, ніби приїде свекруха. До свята наші предки готувалися за принципом «відпрацюй зараз», щоб потім не смикали. Хату вилизували так, ніби там мав відбутися з'їзд ревізорів. Кожен куток скоблили з таким фанатизмом, щоб цілий тиждень потім легально лінуватися. Пріоритети розставлені по-королівськи. Вбитися на роботі за 3 дні, щоб отримати тижневий абонемент на поїдання вареників. Важку роботу на масниці одруженим робити було заборонено, і це, мабуть, найкращий пункт у нашому трудовому кодексі. Дрова порубані, вода натягана, стратегічні запаси сиру готові. Залишається тільки святкувати. Але фінальний бос чекає в неділю. Прощена неділя. Це геніальний стратегічний хід. Весь тиждень ви гуляли, співали, можливо, випадково з'їли чиюсь порцію налисників або перекинули кумів плетінь, а в неділю – хоп! Пробачте мені, люди добрі. Ви йдете до рідних, сусідів і навіть на цвинтар. З мертвими, до речі, домовлятися найлегше. Вони хоч не сперечаються. Помирилися з усіма, очистили совість, доїли останній вареник. І входите у Великий піст морально, духовно і фізично підготовленими. Народження колодія. Недільна драма в 7 актах. Понеділок починався з виїзного засідання ради директорів, тобто одружених жінок у корчмі. Чоловіки в цей час демонстрували дива дипломатії. Якщо дружина пішла в корчму святкувати, краще забарикадуватися вдома і не відсвічувати. Жити хочеться всім. У центрі уваги – колодій. Це звичайне поліно, яке жінки пеленали так ретельно, ніби готували до фотосесії в Інстаграм. Далі починався справжній спідран життя. Понеділок. Народився. Кричать усі, наливаючи по першій. Вівторок. Хрестини. Середа. Похрестини. Бо треба ж закріпити результат. Четвер. Трагедія. Поліно помирає. Щойно народилося і вже все. Коротке, але яскраве життя, як у батарейки з мас-маркету. П'ятниця. Похорон з піснями. Субота. Оплакування такого масштабу, що рвуться баяни. Це був ідеальний симулятор життя. За тиждень Поліно встигало все те, на що нам зазвичай не вистачає і 80 років. Економія часу надзвичайна. Бо ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інші підемо в школу, потім інститут, так на роботу і потім помремо. Про ритуал спалення колодки дивіться у моєму попередньому відео про коляду. На колодія в селі активується шлюбний спецназ, одружена жіноча гвардія. Їхня мета – знайти тих, хто досі в активному пошуку, і начепити їм дерев'яний лайк.
Та сама колодка, яка ще тиждень тому стримувала свиню Марусю від амурних пригод, тепер стає вашим персональним трекером. Система маркування була суворою, дівчатам стрічки на ліву руку, стильно, але з натяком, а хлопцям поліно до ноги. Це такий собі доісторичний електронний браслет, тільки замість GPS за тобою бігає натовп дітей, які тицяють пальцями. Мотивація одружитися злітає до небес. Або ти йдеш під вінець, або ходиш із запчастиною від паркану. Просунуті парубки й знали, побачив жінок з колодками, не втікай, все одно нас доженуть. Краще одразу активувати пакет викупу. Горілка, намисто або кеш. Наші діди винайшли золоте правило виживання. Плати, могорич, і не сперечайся, бо жінка на колодія – це стихія, яку не зупинити навіть законом про приватну власність. Вареник – символ жінки, а колодка – відповідно символ чоловіка. І якщо їх поєднати, виходить той самий шлюб. Гусари, мовчати. Мораль. Святкуйте так, щоб у неділю було за що просити вибачення. Тримайте вареники гарячими, викуп у кишені, а традиції в серці. Бо наші предки знали, гумор і повний шлунок – найкращі ліки від будь-якої зими. Ставте лайк, якщо вважаєте, що вареники – це офіційна валюта щастя в Україні.